Богданівецький заклад дошкільної освіти Вербиченька. Директорка закладу Віталіна Микитюк розповідає, замість 5 груп утворили 2, електрообігрівачами опалюють 2 спальні ігрові кімнати, решта приміщень не опалюються. Сьогодні, каже, із 90 дітей в садок прийшли 14. Батьки обурюються, звичайно, обурюються. Дітки почали трішки хворіти, погано почали відвідувати садочок, так як опалення в нас не було включене. Ми вже тоді включали каміни. У кімнатах, де працюють обігрівачі, 16-17 градусів. Де не працюють, показує термометр директорка, заледве 10 із плюсом. Та вмикати більше електроприладів побоюються. Проводка в нас, на жаль, не витримує. Проводка в нас старенька, бачите, відколи садочок, проводка в нас ще не мінялася. Медична сестра Наталія Загородня розказує, діти мерзнуть, коли час лягати спати. Наші дітки на фоні низької температури в садочку, низької температури на вулиці можуть швидко підхопити вірусні захворювання. Спадки лягаємо в холодні ліжечка, розумієте, маленька дитинка, температура тіла дитинки не така, як дорослі людини. Директорка говорить, діти не мають замерзати в садку, а їхніх батьків не мала б турбувати проблема з ціною на газ. Самі менші дітки – це в нас, це тут, в дошкільному закладі, і економлять на самому тому, що потрібно. Батьки дітей, обидва члени Хмельницької громадської організації «Доста Україна» Микола Іваніцький та Олег Боднар рушили Хмельницький департамент освіти. Хочу повідомити рідна, трохи жахувати, так, тому дуже жахливо. Зробити такі умови, як в мене дитини, садочок. Директорка департаменту освіти Надія Балабуст пояснює. Сьогодні-завтра планується підписання договору в межах меморандуму. Що мені робити з дітьми? В школі один навчається без опалення, а другий в садочку. Чиновників місцевих звинувачують. Їм байдуже, то, що там дітки мерзнуть. Їм це все байдуже. І це їх, на їхній совісті хай лишиться. Це можна було починати з весни. Надія Балабуст каже, оскільки ціну на газ для бюджетних установ знизили з 30 гривень до 25, та ще не уклали нові угоди з постачальниками газу, опалення увімкнути не можуть. Надзвичайна ситуація оголошена в межах всієї країни. Як тільки буде підписаний договір, ми одразу ж зможемо увімкнути теплопостачання у заклади дошкільної освіти. Я вважаю, що якщо є надзвичайна ситуація, то, можливо, потрібно прийняти якісь надзвичайні міри. Приїхати, відкрити кран газовий, запустити котельню, нехай діти гріються. А вже тоді далі вирішувати оці всі свої тендера і ці всі свої питання. Працівник Хмельницькгазбуту Олександр Калінер розповідає, бюджетні установи можуть заключати угоди з одним із понад 700 постачальників газу України після проведення тендерів. І ця процедура в нашій країні обов'язкова. Зазвичай бюджетні організації обирають переможців на відкритих торгах в Прозоро. Тобто та організація, яка запропонує найнижчу ціну, та і визнається переможцем тендера для бюджетних установ. У Хмельницькому ми не знайшли представництво компанії «Нафтогаз Трейдинг», з яким бюджетні установи мали б укласти угоду. У представництві «Нафтогазу» від коментарів відмовилися. Тим часом, розказує директорка Копистинського НВК Алла Бойко, досвід переходу очолюваного нею навчального закладу на модульну котельну з твердим паливом себе виправдала. В школі тепло і коштувало опалення палетами вчетверо дешевше ще 3 роки тому. Додає, після канікул опалювати приміщення почали вчора ввечері. Я зранку о 8-й годині обійшла приміщення закладу. Температура повітря сьогодні по закладі була 16-17 градусів. Коли ж у садках, школах та інших бюджетних установах, які опалюються газом, розпочнеться опалювальний сезон, наразі невідомо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.